В центрі Києва стартувала хода учасників акції «Сейф-ФОП». Мітингувальники перейшли до активних дій. Вони штурмують Верховну Раду. Повідомляється, що всі входи та виходи в парламенті зачинені. Загалом акція «Сейф-ФОП» розпочалася мирно. Мітингувальники прийшли вулицями у центрі столиці. На захід прибули підприємці з усієї України. Учасники акції виступають за скасування обов'язкових касових апаратів та вимагають ухвалити законопроєкт, спрямований на захист спрощеної системи оподаткування.